Голова фракції партії «Рідне місто» Василь Продан зустрівся з журналістами, щоб розповісти позицію політичної сили щодо роботи Чернівецької міської ради, обрання секретаря та складу виконавчого комітету. І пояснив, чому у мерії важлива конструктивна діяльність та співпраця. Під час щопонеділкових брифінгів Олексій Каспрук не оминає своєю увагою фракцію партії «Рідне місто». Василь Продан каже, приємно, що мер до політичної сили не байдужий, однак до міського голови є питання. Він озвучує інформацію про те, що ми не голосуємо, наприклад, за бюджет, що ми зриваємо бюджетний процес. Хоча я хочу нагадати, що всі 9 депутатів рідного міста проголосували за міський бюджет на 2016 рік. Тобто є багато інформації, які озвучує, наприклад, Олексій Павлович стосовно рідного міста, які не відповідають дійсності. Міська рада й донині без секретаря. Щоправда, 12 січня цього року депутати голосували за кандидата на цю посаду від БПП «Солідарність», якого висунув Каспрук. Однак Володимир Сєхов не набрав потрібної кількості голосів. За словами Василя Продана, такий розвиток подій був передбачуваним, оскільки мер не обговорив з народними обранцями кандидатури. Все чомусь робили кулуарно. Ми звертаємося ще раз до міського голови і просимо просто відкрито з нами співпрацювати, озвучувати. Якщо ти пропонуєш Сєхова, добре, Сєхова, розкажи, який його переває. А тобто, чи то я подаю Сєхова, чи то фракція подала. Ну, абсолютно незрозуміло. Ми задаємо пряме питання, так хто подав? Це фракція. Фракція каже, ми не подавали. Кандидатура секретаря міської ради повинна бути компромісною, каже Василь Продан, і до того ж погоджена більшістю депутатського корпусу. Ми без секретаря вже 3 місяці. Скажіть, будь ласка, хто з вас відчув, що нема секретаря міської ради? Від цього погіршила життєдіяльність? Та ні, це просто людина, яка організовує роботу комісії, роботу сесії, яка виносить документи на розгляд сесії. Тобто це не є насправді такою важливою фігурою, щоб із-за цього не працювало місто. Василь Продан також заявив, що рідне місто готове запропонувати свою кандидатуру на секретаря або ж підтримати гідно. За умови, що процедура висування буде прозорою та відкритою. Фракція ж прагне здорової співпраці з мером Каспруком. Жодних якихось кардинальних розбіжності у нас з міським головою не існує. Міський голова обраний чернівчанами. Єдине розходження кардинально – це стосовно кредитів, які останнім часом бере міська рада. Кредити ми беремо в валюті, дуже великі. В всіх інших питаннях ніяких кардинальних розходжень з міським головою стосовно розвитку міста у нас не існує. Проте Каспрук свідомо відкидає будь-яку співпрацю з деякими депутатами. За словами Василя Продана, таким чином мер мститься народним обранцям, які у 2011 році висловили недовіру наставнику Каспрука Миколі Федоруку. Мабуть, десь є образа на те, що попередній депутатський корпус припинив його повноваження, і певною мірою, мабуть, він це асоціює з моєю персоналією. Хоча я не був депутатом, я не приймав участь в цих подіях, в принципі, тому що не був депутатом, я не міг проголосувати проти нього. Щоправда, тоді Львівська міська рада привітала Чернівецьку з усуненням Федорука. Не можна йти вперед з повернутою назад головою. Треба забути це все, тобто взаємні якісь претензії, якісь звинувачення і працювати на місто сьогодні. Зустрічатися з журналістами Василь Продан пообіцяв регулярно. Наталя Гатеш, Андрій Доруцюк, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.